О необходимости менять Конституцию говорил сегодня и премьер. Владимир Гройсман уверен, что документ уже устарел, но при любых правках интересы всех украинских граждан должны быть соблюдены. А главной целью работы правительства считает сделать Украину успешной страной с развитой экономикой. Зала засідань Кабінету міністрів України. Саме у цій залі ми розглядаємо багато важливих рішень, які впливають на розвиток нашої держави і на якість життя українських громадян. Всі наші рішення базуються на основному законі, на Конституції України, річницю якої ми сьогодні відзначаємо. З часом Конституції потребує вдосконалення, але дуже важливо, щоб всі ці вдосконалення слугували інтересам українських громадян. Наша мета – зробити Україну сильною, процвітаючою країною.